Ісусу Христу, дорогі лемки! Днеска маємо традичне наше читання Євангелія. І ми більше тішимо з того, що сте дуже добрих відгуків нам написали під другими нашими видавами. І зато континуємо тлумачити Євангеліє на лемківські говірки. І днеска хотів би запрезентувати вам якби Євангеліє від Луки 5.1.11 гучало б на говірці мого рідного села Кінської коло Сінока. Раз, коли Ісус стояв коло Генезарецького озера, здрів два човеньки, вже стояли при озері. Рибари вийшли з них і поклали сіті. Він говорив до одного з човенків, що був Симонів, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам сів і почав з човенка вчити люди. Коли він перестав гадати, повів до Симона: «Подьте на глубінь і метнийте ваші сіті, бо й мати рибу». Озвався Симон і каже: «Научителю, ви цілу ніч трудилися ми і ніч не зіймали, але на твоє слово метну сіті». Так вони і зробили, і зіймали дуже риби. Аж їх сіті почалися рвати. Тоді вони кивнули до своїх приятелів, що були другим човенкове, вже би тут прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човенки, аж почали потопати. Як здрів тут Симон, Петро пав до стіп Єзуса і гадав: «Іди від нього, Господи, бо м грішний чоловік». Страх великий хопив його, і вшитких вже були з ним від тих риб, що їх імали. Як теж і Якова, і Яся, синів Заведея, котрі були колегами Симона. Ісус мовив до Симона: «Не бійся, однеска будеш лапати люди». І витягли човенок на берег, заставили швидко і пішли просто за ним.